Я обожаю все, что ты готовишь. Но шпинат – это же самая противная еда на планете. А я думаю, самая полезная и питательная. Любимая пища всех знаменитых футболистов. І не дарма шпинат так полюбляють футболісти, адже такого поєднання вітамінів і інших елементів, корисних для людини, як в шпинаті, немає в жодному іншому овочі. Наприклад, вітаміну А в рослині 52% від добової норми для дорослої людини. Виділяється шпинат і вмістом вітаміну К, його в 4 рази більше денної норми. У шпинаті виявлені практично всі вітаміни групи Б. Он содержит огромное количество витамина ПП и аскорбиновой кислоты. За вмістом білка зелень шпинату поступається тільки гороху і квасолі. У шпинаті є кальцій, магній, натрій, калій, фосфор, залізо, цинк, мідь та марганець. Енергетична цінність продукту – 23 кілокалорії. На 100 грамів шпинат – це справжній рекордсмен за вмістом йоду. Уменьшает желание человека есть и, интенсифицируя обменные процессы в организме, также может способствовать похудению. Вживання шпинату робить здоровішими зуби і ясно попереджає анемію і розвиток пухлин, стимулює роботу підшлункової залози і нормалізує діяльність кишківника. Он обладает болеутоляющим свойством, ветрогонным свойством, он улучшает аппетит, омолаживает кожу. Чи знали ви, що американські вчені змогли виростити серцево-м'язову тканину всередині листя шпинату? Це відкриття може допомогти вченим скоротити використання донорських органів в майбутньому. Єдиний недолік шпинату – це підвищений вміст щавливої кислоти. Він категорично протипоказаний при жовчокам'яній болезні і мочокам'яній болезні, тому що більшість камней почек – это как раз оксалаты кальция, то есть соли, щавельной кислоты. Вживають шпинат свіжим або вареним. Його запікають, використовують як начинку для пирогів. З ним готують салати, закуски і навіть печуть торти. Шпинат допомагає засвоєнню м'яса, риби та іншої білкової їжі. Звісно ж, я рекомендую використовувати його в основному в свіжому виді, тому що от ці всі чудесні його свойства, вони все-таки в більшій степені відносяться к сирому продукту. Головне в такому продукті, як шпинат – його свіжість. Якщо листя зберігати довше 48 годин і до того ж не в холодному місці, то в них утворюються отруйні речовини. До того ж, чим старіший лист шпинату, тим більше в ньому гіркоти. Листя рослини повинно бути соковитого зеленого відтінку, на них не повинно бути ніяких плям. Мамуль, а можна мені порцію побільше? Ну, звісно.